Після вчорашнього намагання терористами з новою силою розпалити конфлікт, ніч у зоні проведення АТО пройшла спокійно. Військові сапери у Сватовому продовжують ліквідовувати наслідки катастрофи. За день вчора очищено 2 гектари території, знищено більше 200 боєприпасів. Іде підготовка до робіт всередині складу. Продовжується робота щодо розмінування Вуглегірської ТЕЦ. Вчора навколо лінії електропередач було виявлено та знищено 31 вибухонебезпечний предмет.